НАБУ підготувало підозру першому заступнику голови СБУ Павлові Демчині. Йому закидають незаконне збагачення. Мовляв, витрати посадовця не відповідають його офіційним доходам. Детективи виявили, що протягом 11-16 років Демчина придбав і зареєстрував на членів родини майна на 3 мільйони 700 тисяч гривень. І саме законність походження цих коштів викликає у НАБУ сумніви. Там проаналізували доходи і видатки спецслужбовця за весь час його трудової діяльності і встановили, що заощадити таку суму він не міг.